Доброго вечора, шановні миколаївці! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Присяга на вірність Україні. Майже 200 строковиків з усієї України дали військову клятву в 198-му навчальному центрі. Я, Нечепорук Богдан Романович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Сучасні технології на допомогу лісовикам. У Держлісагентстві презентували додаток для мобільного, що розпізнає легальні ялинки. Детальніше – далі у випуску. Довгі сукні, фраки та маски. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі у 18-й відбувся бал «Танці Венеції». Проводяться для культурного розвитку міста і просто для розвлечення горожан і гостей з області. Вдруге у Миколаєві 320 юних спортсменів з різних куточків України помірялись силами у греко-римській боротьбі. Партнер красним защитом. І два бала. У 198-му навчальному центрі сьогодні складали присягу на вірність Україні. Підтримати молодих вояків приїхали цілими родинами з різних куточків нашої держави. Детальніше розповість Олена Міщенко. Галина разом з сім'єю приїхала з Хмельниччини. На плацу присягу складе її старший син Микола Пушкевич. Юнак самостійно вирішив піти до лав Збройних сил. Хвилююсь, дуже хвилююсь. Бажаю йому головне здоров'я, щоб добре відслужив, всіх слухався. Нікого не бажав, щоб його ніхто не обідив. Все найкраще. Бажаю всім діткам, які сьогодні на присязі, щоб були головне крепкі і здорові. Майже 200 строковиків вишикувались на плацу. Їх призвали з усієї України. Юнакам від 19 років. Дехто з них планує продовжити службу в армії. Батько служив, брат старший один і другий служив. І я пішов служити. Я думаю, що потрібно захищати, щоб старалися всі до того, щоб не боялися, вступали до військової служби. Я прийшов з авіаційного заводу «Нарпа» сюди служити. Сьогодні я приймаю присягу, в дальнейшому думаю залишатися тут на контракті. Ще півгодини і вони вимовлять слова присяги на вірність України. Це не лише урочиста нагода, це насамперед клятва наших молодих воїнів перед обличчям своїх рідних і близьких захищати нашу батьківщину, нашу країну від ворога. Я сьогодні дуже вдячний батькам наших молодих воїнів, які не стали ховати своїх дітей від армії. Звучить команда на складання присяги. Один за одним матроси підходять до своїх командирів. Я, Нечепорук Богдан Романович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет. Присягу складено, матроси пройшли парадним маршем, а далі продемонстрували те, чому навчились за 2 місяці. З понеділка хлопців розділять. Матроси, які перебуватимуть в берегових частинах, одразу відправляться за місцем служби. Ті, хто потрапив на кораблі, спочатку навчатимуться у центрі, засвоюватимуть корабельні спеціальності. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Бойовики на лінії зіткнення продовжують порушувати мінські домовленості, застосовуючи міномети забороненого калібру. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку зафіксовано 2 факти порушення перемир'я. Увечері ворог більш ніж 2 години зі 120-мм мінометів, гранатометів та кулеметів вів вогонь по наших оборонних укріпленнях довкола Троїцького, випустивши загалом близько 40 мін. Також з гранатометів і стрілецької зброї противник обстрілював оборонців «Жовтого». На Донецькому напрямку у першій половині доби окупанти з 82-мм мінометів вели вогонь поблизу Опитного. Триває протистояння на позиціях біля Опитного. Ворог гатив з великокаліберної зброї, кажуть українські військовослужбовці. Не вщихають тут і кулеметні баталії, а снайпери стріляють навіть в домашніх тварин. Ну 120, ось це в кухню попало пряме попадання, ось внутрі кухні валялося. Остальні просто не розкопали, глибоко залізли. Осколочні, фугасні б'ють, 120-й міномет. Снайпера працює зараз вечорами часто, теж з крупного, не, 7, ну, не СВД, а крупного. Провоцирують на відкриття вогню, ну, скажімо так, пострілюють по нам, ми запрашуємо, щоб дати відповідь, якщо дають добро, то ми відповідаємо, вони одразу на цю відповідь по бойничкам
крупнокаліберними снайперськими. В основному в час у них утіос, ПКМ і СВД. Заїхали снайпера, і ми це чуваємо. Навіть на наших животних, які висовуються, вони теж реагують зразу. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 8 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Жоден український військовослужбовець не постраждав. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Одесі відбулась конференція з планування українсько-американського навчання серії «Сібриз-2018», до якої запросили представників Збройних сил інших країн. Детальніше розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». Навчання «Сібриз» – це багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону. В Україні вони проводяться щорічно, починаючи ще з 97-го року. А їх співорганізаторами є Україна та Сполучені Штати Америки. Завданням початкової конференції зазвичай є розробка сценарію, узгодження навчальних цілей, визначення складу сил, які планується залучити до навчань. Захід проходить під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контр-адмірала Олексія Нишпа, який зазначив, що у ході роботи були враховані усі пропозиції, надані учасниками за результатами минулорічного навчання, яке було досить насиченим та плідним, а також наголосив на удосконаленні рівня взаємодії. Сьогодні у нас було 11 представників країн, які будуть брати участь попередньо в навчаннях «Сібриз-2018», але це ще список не закінчений. Навчання «Сібриз» – це інструмент переходу військово-морських сил на стандарти НАТО, один із головних інструментів. Два основних напрямки, які розглядалися на конференції – це підготовка морського командування, яке вже в своїй штатній структурі буде планувати та керувати операцією за стандартами НАТО, а також взаємосумісність берегового та морського компонентів навчань. Головна ціль початкової конференції – обговорити загальні питання, що будуть відпрацьовані під час навчань, яка буде мета, порядок дій, розробити план навчань. Та головне – це змога поспілкуватися, обмінятись думками, приємно бачити бажання українських офіцерів працювати пліч-опліч з нами та іншими країнами-партнерами НАТО. Професійність українських ВМС дійсно вражає. Це перша з трьох конференцій, які традиційно проводяться в підготовчий період. Наступна зустріч планується у січні. На ній вже буде розроблено більш детальний план навчання. У ногу з часом в Державному агентстві лісових ресурсів розробили спеціальне програмне забезпечення, за допомогою якого можна виявити ялинки, що продаються нелегально. Про це повідомляє прес-служба Держлісагентства. Для того, щоб дізнатися, чи має продавець від лісового агентства дозвіл на продаж ялинки, яку ви бажаєте придбати, треба ввести програму номер збірки або кликової стрічки, яка кріпиться на сосну. Всі ці бірки містять унікальний штриховий код та комбінацію цифр. Їх вносять до єдиного облікового реєстру деревини в Україні. Після вводу даних програма має написати, що ваша ялинка легальна, в інакшому разі це може свідчити про сумнівне походження дерева. В Україні існує спеціальні плантації новорічних ялинок, де вирощують близько 18 мільйонів хвойних дерев. Щорічно в грудні вирубують близько 1 мільйона сосен для продажу. Це роблять в місцях скупчення молодняка і без шкоди для лісів. Сьогодні зранку на вулиці Третєслобідська зіткнулися таксі Volkswagen Passat і пікап Peugeot. За попередніми даними, на розі вулиці Потьомкінська водій таксі не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і врізався в автомобіль. Після зіткнення водій таксі спробував втекти з місця події, однак доїхав лише до вулиці Великоморська. На перехресті він знову втратив керування, виїхав на тротуар, де автомобіль заглух. Після цього водій заснув прямо в своєму авто. На місце аварії подій пікапа викликав поліцейських. Прибувши на місце події, патрульні знайшли його сплячим. Правоохоронці кажуть, що від чоловіка тхнуло спиртним. Однак таксист відмовився проходити огляд на предмет алкогольного сп'яніння. Відносно нього було складено відразу три протоколи про адміністративні правопорушення, в тому числі за статтею «Керування автомобілем в стані алкогольного наркотичного сп'яніння». Їхав на встрічку. Я переїхав на перекресток. Він їхав на встрічку, виїхав мені на встрічне рухання. Я хотів йти вправо, вже нікуди було виходити.
Співробітники Держслужби з надзвичайних ситуацій ліквідували пожежу в Миколаївському обласному протитуберкульозному диспансері. Щоправда, умовно, таким чином рятувальники відпрацювали разом з персоналом медичного закладу дії на випадок справжньої пожежі. Тільки у нічний час в диспансері перебуває понад 6 сотень хворих та близько 30 осіб персоналу. Відтак виникає необхідність відпрацювати алгоритм дій з ліквідації наслідків можливої пожежі між адміністрацією об'єкту та підпорядкованими підрозділами служби порятунку. По задуму навчань пожежа виникла на третьому поверсі приміщення бібліотеки. До гасіння пожежі було залучено 3 одиниці техніки та 17 чоловік особового складу. З поставленої задачі особовий склад впорався, на оцінку задоволений. У Франції потяг врізався в шкільний автобус. Є жертви. Австралійські підлітки потоваришували з мешканцями будинку престарілих. А прем'єру «Зоряних воєн» відвідали британські принци. Далі про ці та інші новини докладніше в огляді світових подій. Трагедія на півдні Франції, неподалік від міста Перпіньян. Поїзд врізався в шкільний автобус. Щонайменше 4 підлітки загинуло, близько 20 постраждало. 11 перебувають у критичному стані, їм від 13 до 17 років. Удар розірвав автобус навпіл. Ми нічого не бачили, але ми все чули, оскільки були за кілометр від місця аварії. Ми чули гудок. Напевно, це був попереджувальний сигнал, але потім пролунав гучний гуркіт. Причину зіткнення поки не з'ясували. Підтверджено тільки, що потяг рухався зі швидкістю нижчою загранично допустиму – 80 км за годину. Влада намагається ідентифікувати жертву. Інформувати родичів важко, бо важко впізнати загиблих і деяких постраждалих. Процес ідентифікації почався, але він дуже складний. 102-річна австралійка Флоренс Віллер і гадки не мала, що історію її життя запише і розповість великій аудиторії незнайома їй людина. І тим паче, що це буде 16-річний підліток із місцевої школи. Але на подив проєкт у місті Аделаїда припав до душі як учням, так і мешканцям будинку для людей похилого віку. Гадала, що просто помру і все. Ніколи не думала, що так станеться, що я буду з людьми, які захочуть щось про мене дізнатися. У цьому будинку для людей похилого віку складають книгу для майбутніх поколінь. У проєкті бере участь група десятикласників. Кожен школяр отримує сивочолого напарника і має написати його біографію. Першого дня я буквально тремтів. І пані Кеті теж. Ми соромилися і не знали, що робити. Але минали тижні і стало легше. Кеті стала мені справжнім другом. Наше спілкування було невимушеним і приємним. Мета проєкту – установити міст між двома поколіннями. За багато років я звикла жити одна, моїм товариством була я сама. А проект допоміг мені відкритися, я багато згадала. Тобто спогади не пропали, а просто були приховані. Наприкінці кожному жителю будинку престарілих подарували книги з біографіями, а школярі здобули безцінний досвід. Проект став настільки успішним, що тепер його хочуть вивести на національний рівень. Цей астромеханічний дроїд BB-8 точно когось шукає. А ось і високі гості. Чемний Уклін і принц Вільям і Гаррі йдуть на прем'єру останнього фільму про зоряні війни. Восьмий епізод космічної саги під назвою «Останні джедаї» показали в лондонському Альберт-холі в присутності основного акторського складу. Це не тільки найдинамічніша, але й найемоційніша серія. Вона розвивається в різних напрямках і сюжет дуже несподіваний. Цього вечора почесна варта складається, звісно, зі штурмовиків. А ці два дроїди, схоже, знову загубилися. Прийшла на прем'єру і виконавиця ролі нового головного персонажа. Коли ми вперше побачили принцесу Лею в 70-х, вона була першим сильним і саркастичним жіночим персонажем. А тепер ми робимо дещо інше. Ви вже бачили?
Я що, розголошую таємниці? Ой, матиму великі проблеми. Гадаю, фільм підтримує стару традицію. Ми створюємо щось нове і цікаве. Тим часом принци поспілкувалися з усім акторським складом та отримали як подарунок шоломи штурмовиків. «Зоряні війни. Епізод 8. Останні джедаї» – це сиквел попередніх фільмів, а також другий фільм із третьої трилогії. У ньому в останній зіграла Керрі Фішер, яка померла торік у грудні. Понад 350 школярів з Миколаївщини і Херсонщини на декілька годин занурились у площину точних наук. В Миколаїві відбувся науково-інформаційний фестиваль «Молодіжна хвиля». За дослідами спостерігав Олександр Гордієнко. Мета заходу «Молодіжна хвиля» – залучити молодь до вивчення точних дисциплін. Два рази на рік, а саме до Дня Святого Миколая та Дня науки, для школярів влаштовують дослідницько-показову програму, в якій фігурують математика, астрономія та фізика. Це вже п'ятий захід. До нього долучилися школярі з Миколаївської та Херсонської областей. Я вже який рік їжу в Миколаїв, в цей університет. Мені дуже подобається тут. Тут довольно інтересні експерименти ми ставимо і розказуємо, ну, потім, як вони відбуваються. Ми все це об'ясняємо, показуємо, все довольно інтересно. Ініціатори фестивалю «Молодіжна хвиля» – викладачі і студенти механіко-математичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Нам дуже хочеться, щоб діти не боялися фізики, математики, інформатики, щоб вони закохалися в ці предмети. І тоді тільки у України буде майбутнє. Бо без фізики, без математики, без інформатики, без сучасних технологій ми не зможемо виростити тих громадян України, які сьогодні потрібні. Унікальність «Молодіжної хвилі» полягає в тому, що школярам не тільки демонструють досліди наочно, а й дають можливість взяти в них участь. 14-річний Дмитро Магер власноруч перевірив у дії лаву Жукова. Каже, у його Березнегуватській загальноосвітній школі такого оснащення немає. Мені взагалом дуже сподобалось. Тут я дізнався багато цікавого, нового для себе. І я надіюся, що це мені допоможе в майбутньому. Щоразу «Молодіжна хвиля» серед школярів набирає дедалі більшої популярності, запевняють організатори. Цей фестиваль, тобто, залучено ще більше, тобто, якщо у нас було перед цим тільки Херсон залучився, зараз вже Херсонська область залучається, і ще більша кількість районів Миколаївської області, принаймні ближніших, залучені. Ну, перш за все, відрізняється кількістю дітей, тобто, зареєстровано на сьогоднішній день було 400 учнів. З боку організаторів також поповнення. Цього разу до «Молодіжної хвилі» долучились представники політехнічного технікуму та будівельного коледжу. Треба завжди пробувати щось нове. Ніколи не сидіти на одному місці, а йти до нового і нового. З кожними роками ти зможеш тоді навчитися. Якщо ти будеш сидіти на одному місці, то ти не зможеш навчитися. Шостий міжрегіональний фестиваль «Молодіжна хвиля» відбудеться у травні наступного року. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Довгі сукні, фраки та маски. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відбувся бал «Танці Венеції». Які секрети приховують відвідувачі за своїми масками та які сюрпризи підготували для них – дивіться далі. Захід організовують вже у 18-те. На нього завітали понад 200 містян різного віку. Організатори розповідають, цього року вирішили зробити акцент на венеціанських традиціях балу. У нас було багато варіантів, які теми вибрати. І ми зупинилися саме на цій, тому що вона тема цікава. Тема не потребує багато затрат на костюми. Вот. И он бал носит в себе некое таинство. Вот. И у нас еще в городе такого не было. Проводится для культурного развития города и просто для развлечения горожан и гостей из области. Далеко не каждый день проходят подобные мероприятия, такие как бал. Тем более в этом году мы делаем тему «Венецианский бал», то есть маски. По-моему, это довольно интересно и разнообразие вносит в повседневную жизнь города. Серед гостей балу і молоде подружжя Галина та Тимур Дженюк. Розповідають, ідея відвідати захід прийшла не випадково, адже її хобі – це танці.
Вообще мы стараемся посещать подобные мероприятия, ну, чтобы как-то общаться с людьми. Вообще оно приносит такую радость, как бы настроение праздника. Я преподаватель танцев, да, бальных. И я посещаю эти мероприятия в основном для какого-то развития, что-то увидеть новое там. Ну и просто отдохнуть, потому что на танцах я работаю, а здесь прихожу на балы, чтобы отдыхать. Для тих, хто не вміє професійно рухатись під звуки вальсу, підготували майстер-клас. Я думаю, це дуже актуально, тому що багато люди, ну, не знають, мабуть, як танцювати, і для них це дуже полезний опит, щоб хоча б узнати ази, як танцюється танець той чи інший. А між малечою та дорослими виник незапланований танцювальний батл. Цього року організатори підготували сюрприз для гостей заходу, адже вперше обирали короля і королеву, а також принца та принцесу балу. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вдруге у Миколаєві 320 юних спортсменів з різних куточків України помірялися силами у греко-римській боротьбі. Вік учасників – від 7 до 11 років. Присвятили змагання пам'яті спортсмена Петра Барашковського. Детальніше розповість Світлана Кльосова. Учасники з 10 областей України чекають на початок змагань від ранку. Тренуються та розминають м'язи. Серед них 10-річний Стас приїхав з селища Веселинове. Займається греко-римською боротьбою 5 років, має призові місця. Хлопчик розповідає, захоплення спортом перейняв від старшого брата. Я якось з ними раз пішов на тренування. І там я побачив, що це таке боротьба. І в мене загорілось бажання піти на цю боротьбу. Оцінювали учасників кваліфіковані судді. Наголошують, аби перемогти та не нашкодити собі чи супернику, варто дотримуватися правил. Борьба для цього віку 2 хвилини. С обязательным партером, вот, и предупреждение, 3 предупреждения, значит, человек снимается с борьбы. Раньше были совсем другие правила, но это меняется с поколением. На борту красным защитом, и 2 балла. Співзасновник турніру Денис Барашковський розповідає, головна мета – це пропаганда греко-римської боротьби та здорового способу життя. Вот такие виды спорта, как греко-римская борьба, она помогает воспитать в молодом юноше, который сейчас борется, чистоплотного, корректного, порядочного, твердого, храброго, благородного мужчину. Серед 300 учасників турніру беруть 100 найкращих. Спортсменів відзначать медалями та грамотами. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!